За минулу добу вогнеборці Сумщини двічі ліквідовували загоряння транспортних засобів. Поблизу села Чумакове на Буринщині про пожежу повідомив власник, який, зупинившись, побачив дим з-під капоту автомобіля. На місце події було направлено відділення чергового караулу. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено моторний відсік та кабіну вантажівки. Вже через 20 хвилин, витративши на гасіння майже 4 тонни води, загоряння було ліквідовано. Цього ж дня схожий випадок мав місце і в Роменському районі, де під час роботи на полі загорівся трактор. Витративши 4 тонни води та майже 100 літрів піноутворювача, загоряння ліквідували. Всього на гасіння було залучено 2 одиниці спеціальної техніки та 10 чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій.